Вітаю вас, гаряча лінія на телеканалі Миколаїв. В студії працює Ірина Заїка. І сьогодні у нас в гостях міністр юстиції України Павло Петренко. Вітаю вас, Вітаю. Павло Дмитровичу. Ви сьогодні тут в Миколаєві. Досить активна у вас була поїздка і такі навіть яскраві заяви. Почнемо, мабуть, з цього, з якою метою сьогодні ви були в Миколаєві. Що відвідали в першу чергу? Насправді, в мене робочий візит, і це один з планових візитів для того, щоб спілкуватися з людьми з приводу тих питань, які є до органів юстиції, наскільки люди задоволені тими компетенціями, тими сервісами, які ми надаємо. І сьогодні ми розпочали наш візит до Миколаївщини з незапланованого відвідання Центру надання адмінпослуг міста Миколаєва. Я хочу всім нагадати, що півтора року тому назад Міністерство юстиції передало свої повноваження в рамках децентралізації міським радам, сільським, селищним радам, передало з повноваженнями щодо реєстрації бізнесу і нерухомості і грошові кошти, понад мільярд гривень, які зараз отримують місцеві бюджети. І тому я завітав до цього ЦНАПа, щоб подивитися, як же там ситуація змінилася. Тобто ці ЦНАПи тепер працюють в підпорядкуванні міської влади? Ці ЦНАПи працюють в підпорядкуванні міської і регіональної влади. Міський ЦНАП підпорядковується меру і міській раді. Але міністерство якось контролює? Міністерство повинно фактично хоча б подивитися, наскільки там стандарт якості надання сервісів здійснюється. У нас немає прямого там адмінконтролю цих ЦНАПів. Це відповідальність мерів міст, за яких люди голосували. І, в принципі, люди дають оцінку, наскільки ефективний мер чи міська рада по дуже простим речам. Чи гарні дороги, чи є освітлення, інфраструктура, чи є тепло в квартирах, чи працює ЦНАП, де ти можеш отримати достойний європейський сервіс за ту чи іншу послугу. Но сьогодні я зайшов в ЦНАП, побачив, що це просто жах. Абсолютно не орієнтуються співробітники в тих послугах, які вони надають. Людям нічого не пояснюють. Черги. Вдумайтеся. Я запитався, кажу, чи можна зареєструвати у вас квартиру? От я житель Миколаєва, купив квартиру, чи можу я вас її зареєструвати? І от отримав відповідь від керівника, що поки що вони таку послугу не надають. А це вже скільки цей півтора року, півтора року вони цю функцію мають виконувати. Фактично півтора року вони позбавляють можливості миколаївців виконувати таку, ну, отримати таку послугу. Тому я звернувся з вимогою до мера міста щодо звільнення керівника ЦНАПу, підбору на публічному конкурсі молодих активних людей, які були готові надавати якісні послуги від імені міста. І вибачте, для цього кошти є. Тільки Міністерство юстиції по місту Миколаєву віддало 17 мільйонів гривень на реєстраційні дії. Тому, крім повноважень, треба нести відповідальність. Мер публічно пообіцяв, що він підшукає нового керівника і ситуація буде виправлена. Так само ми сьогодні обговорили будівництво в Миколаєві міською владою, спільно з обласною владою, нового центру надання адмінпослуг, дуже гарної сучасної будівлі, за принципом, який було створено в місті Києві, центр готово. І я дуже розраховую, що ця будівля з'явиться в наступному році, і там будуть надавати дійсно європейські сервіси. Тому що центральна влада, Міністерство юстиції передала все, і повноваження, і гроші. І ми створили умови для того, щоб місцева влада забезпечила свій обов'язок перед громадою, яка за них голосувала. Дайте нормальну послугу. Отакі ЦНАПи, вони, в принципі, які послуги там мають надавати миколаївцям? І взагалі всім громадянам? От якщо ми говоримо про успішні приклади обласних центрів інших, місто Вінниця, Луцьк, у Львові гарно працює ЦНАП у Харкові. Там надаються весь спектр послуг місцевого рівня, міської ради, починаючи від запису на чергу в дитячий садочок, отримання місця в дитячому садочку, отримання послуг щодо прибирання сміття біля будинку, отримання дозволу на встановлення торгової точки на тому чи іншому ринку, всі ліцензії, реєстрація бізнесу і нерухомості, які передало Міністерство юстиції місцевим органам влади, одруження, дуже популярний сервіс,
отримання паспорту, прописка. Тобто всі ті сервіси, які є щоденно затребувані громадянами міста і області, в одному місці, зручно, без черги. Не потрібно бігати, да, по десятках кабінетів? Абсолютно вірно. Тому, поки такого немає в місті, фактично майданчику, сьогодні ми прийняли рішення зробити на базі обласної державної адміністрації контакт-центр, де зібрали фактично представників всіх місцевих органів влади, і починаючи від пенсійного фонду, фонду соціального забезпечення, податківців, представників міської ради, які надають дозволи, ліцензії, в приміщенні обласної державної адміністрації на першому поверсі запрацював контакт-центр, де працюють наші юристи і адвокати Міністерства юстиції, які надають допомогу людині заповнити пакет документів. От у людини є питання, наприклад, щодо оформлення субсидії. Її починають ганяти. Пенсійний фонд отримує довідку таку-то, потім в паспортний стіл отримує таку-то довідку, потім з паспортного столу в відділ поліції отримує довідку, що ти не судимий, потім звідти в ЖЕК. І людина бігає по колу і вже забуває навіть, навіщо їй треба було звертатись до влади, згадує цю владу не злим тихим словом, всю без виключення, і не отримує того, на що вона найняла всіх нас, як представників і влади, і місцевого самоврядування. Тому що нас наймає український народ. Тому ми прийняли рішення зробити пілотний проект поки що на базі облдержадміністрації. Я, як міністр юстиції, виступив з ініціативою, що ми надамо туди повністю послуги наших юристів, які допоможуть людині зорієнтуватися в її життєвій проблемі і до кого треба звернутися, як правильно заповнити документи. Але там будуть знаходитися 3 рази в місяць представники всіх органів в одному місці. І ти, наприклад, тобі потрібно консультацію пенсійного фонду, ти підійшла чи підійшов отримати цю консультацію. За сусіднім столиком працює працівник управління соціального захисту. І ти зразу отримуєш завершену послугу, а не бігаєш тиждень за ними по їхнім офісам в різних кінцях міста. Тому ми запустили цей контакт-центр, він працює як пілот. Ми домовилися, що через 3 місяці побачимо, які послуги, які консультації будуть найбільш затребуваними. Якщо ми побачимо, що буде це користуватися попитом від миколаївців, прошу звертатися до обласної державної адміністрації. Тобто сьогодні працював цей центр, на наступному тижні це так само буде, з понеділок. Я думаю, що це повинно бути зручний час для відвідання. І ми визначимо, щоб це працювало в постійному форматі, в постійному режимі. Тобто він вже запрацював? Він працює зараз як пілотний проект. Тобто сьогодні ми його запустили, через тиждень, тобто не наступний понеділок, а через понеділок буде наступний прийом раз громадян. Раз на 2 тижні, так? Раз так? на 2 тижні, так. Да, це і є той самий консультаційний центр з надання безоплатної правової допомоги? Абсолютно, це єдине вікно надання правової допомоги. Поки що це вимушений захід, тому що поки ми не перевчимо наших чиновників різних державних органах відноситися до людей фактично з якимось розумінням і допомагати їм, а не створювати проблему, будемо рухатись таким шляхом, що через такі контакт-центри будемо людині допомагати і фактично вирішувати її ситуацію безпосередньо на місці. Павло Дмитрович, я вже зрозуміла, що на фоні там Луцька і деяких інших міст Миколаїв, принаймні щодо ЦНАПу, виглядає не дуже добре. А все ж таки, якщо можна ще якісь порівняння, от ви були в різних регіонах, як у нас тут працюють такі юридичні послуги, послуги юстиції? Насправді, що стосується децентралізації, дійсно, по всім регіонам передали великі можливості і кошти, і відповідальність. Не всі органи місцевої влади однаково користуються такими можливостями, щоб зробити кращим життя українців, громадян, які проживають на території тих чи інших населених пунктів. Я дуже строго перевіряю і прискіпливо перевіряю роботу юстиції, тому що я вважаю, що крім передачі повноважень місцевим органам влади, ті повноваження, які ми залишили в себе, вони повинні бути максимально олюднені і допомагати людям. Це і сервіси по реєстрації одружень і народжень. Миколаїв і область підключилися до нашого національного проєкту, коли всіх пологових будинках працюють фронт-офіси Міністерства юстиції. Тут хороші показники, треба дати належне і роботі наших співробітників органів юстиції. 19 пологових будинків по всій області працюють в режимі постійному по видачі свідоцтв про народження в пологовому будинку. І в Миколаївській області один з найвищих відсотків отримання батьками таких документів в пологовому будинку – 77%.
Як це зараз зручно все ж таки, Так, так? зараз це дуже зручно. Єдине, треба знати ім'я, і ти за одну добу отримуєш такі документи безпосередньо в пологовому будинку. Так само ми доповнили до цієї функції ще прописку. Крім того, спільно з Мінсоцполітики зараз можна через онлайн, через сайт Мінсоцполітики отримувати державну допомогу. Тобто такий фактично пакет зручностей і приємностей для батьків, коли вони можуть в одному місці отримати всі ті сервіси держави, які раніше їм треба було вибивати, бігаючи по чиновникам. Так само більш-менш нормально працює система шлюбу за добу. І, звичайно, наш соціальний проект – це проект системи безоплатної правової допомоги, де ми надаємо допомогу малозабезпеченим, пенсіонерам, інвалідам, учасникам АТО. Сьогодні дуже важливо, щоб люди повірили в те, що органи влади, органи юстиції, які забезпечують справедливість, можуть допомогти. Тому що 25 років, в принципі, будь-яка довіра до людини, до держави знищувалась. Людей дурили, перед виборами давали їм подачки, обманювали нагло, потім використовували і робили свою справу влада. І довіра була настільки знищена, що зараз абсолютно більшість українців взагалі не вірить в будь-які позитивні зміни. Так, да, і українці дуже мало вірять в правосуддя, і ми абсолютно завжди вірно. Говоримо про те, що поки у нас отакі судді, які вони є, всі реформи зводяться на нівець. Зараз йде спроба змінити судову систему, як в цьому напрямку у нас йде розвиток, і як і хто буде, в принципі, у цих ви суддів знаєте, призначати, перевіряти. Ви знаєте, що стосується довіри, це теж дуже важливо. Не треба вірити чиїмось обіцянкам. Можна вірити тільки людині, яка щось зробила. Ти сказав, ти зробив. Перевіряйте всіх по зробленим справам. Так, можна там не зробити все ідеально, можна десь помилитися. Але якщо хтось рухається в тому, що він робить те, що обіцяє, це хороший сигнал. Тому наше завдання, завдання команди Міністерства юстиції, діяти по принципу сказано зроблено. Тобто ми обіцяли, що будуть видаватися документи про народження за європейською процедурою, ми це робимо. Ми обіцяли, що можна буде зареєструвати компанію і нерухомість без черги, як це було 2 роки тому назад. Ми це зробили. І зараз вже люди не пам'ятають, що вони займали черги в 5 ранку, щоб поміняти кведи в своєму підприємстві. Або платили по 1000 гривень хабарів посередникам, які з чорного входу заносили документи. Це вже реальність, ми це зробили. До що гарного швидко звикають, тепер хочеться нормальної судової системи так, в країні. Звичайно, є ще багато чого, що треба зробити, але точно, якщо ти рухаєшся в такому напрямку, то ти зробиш і те, що ти запланував. Що стосується судової системи, без незалежного суду, до якого буде довіра, у цієї держави немає майбутнього. Так. Тому що якщо людина не може отримати справедливість в суді, коли її права порушуються, коли її обманули, коли її застосували до неї якісь незаконні дії, людина змушена виходити тоді на вулицю. Зброєю або без зброї. Це ми всі вже розуміємо. Як зробити оці суди незалежними і суддів? Тільки повне перезавантаження. З тих старих суддів, які набиралися ще за часів Радянського Союзу, потім Януковичем, потім вони перетворилися в таку закриту корумповану структуру, яка формувалася за принципом родинних зв'язків, грошей або особистих якихось там гарантій відданості, неможливо перевчити. Тому моя була принципова позиція, коли ми приймали судову реформу, це повне перезавантаження. Хоча це не подобається багатьом. В тому числі... Ну, зараз ось я бачу таку статистику, що тільки чверть звільнилася добровільно. Ну, не тільки це. Чверть – це 2 тисячі суддів. Але ж, попробуйте собі уявити, подолаємо. Там 5 років тому назад, щоб заставити 2 тисячі суддів піти добровільно. Так, вони до своїх крісел. А якщо не йдуть прирад... добровільно? Зараз, крім того, що чверть звільнилась добровільно, це серйозне очищення, а всі інші нікуди не переводяться. Ми створюємо нову систему, куди набираються судді по публічному конкурсу. І ми допустили до цих конкурсів науковців і адвокатів. От зараз закінчився конкурс до Верховного суду. Щоб там не було, що... от мені приємно, я сьогодні дивився списки тих, хто пройшов по рейтингу, там немає прізвищ. Практично немає прізвищ, які мають якийсь шлейф або скандалів, або які є одіозними, які були засвідчені в якихось справах скандальних чи політичних. І це дуже добре. А хто складає цей рейтинг? Хто оцінює кандидатів? Скажімо, конкурс проводила Вища кваліфкомісія безпрецедентно публічно. Всі співбесіди були в онлайн-режимі. Кандидати здавали шалену кількість іспитів, тестів.
Цей процес контролювала Громадська рада доброчесності. Такого прикладу добору суддів Верховного суду, який показала Україна, що б там не розповідали, можна, розумієте, можна критикувати і нічого не робити. Такого прикладу не робила жодна країна світу. От я дуже бажаю, щоб ті судді, які зараз рекомендовані, Верховний суд показали приклад нового судочинства. Коли суддя діє на підставі закону і справедливості до людини, яка потрапляє в судовий процес. Наступний наш обов'язок – це перезавантаження всіх апеляційних судів. Це має бути зроблено за наступні 2 роки. І тоді ми отримуємо нову судову систему. Я дуже розраховую, що ця судова система буде незалежною, і жоден не зможе їй нав'язати свою волю. Ані президент, ані прем'єр, ані міністр, ані депутат, ані там, грошові знаки. От тоді можна буде сказати, що в цій країні є шанси мати верховенство права і справедливість. Ну ми це робимо для цього все, але ще інше питання є до наших громадян. Довіряйте чесним суддям, не провокуйте нікого на якісь нехороші справи і відстоюйте свої права. І треба знати свої права. Тому ми зараз запускаємо великий проект по всій країні. Я думаю, що це буде народний проект. Проект «Я маю право». Ми будемо вчити людей тим правам, які їм гарантовані законом і Конституцією. Як цим правом скористатися, як його захистити. От сьогодні ми мали велику прес-конференцію і спілкувалися з місцевими депутатами. Питання щодо прав наших українських фермерів і селян, у яких намагаються через шахрайство якимось чином відбирати землю або не платити їм за ту землю, яку вони мають по праву закону. Вже створена, я знаю, да, антирейдерська комісія. Абсолютно вірно. Що це і як вона запрацює? Створена антирейдерська комісія на рівні області. З понеділка буде сформований оперативний штаб, до якого війдуть представники облдержадміністрації. Я мав відповідну сьогодні зустріч з головою облдержадміністрації. Він погодив, що під його керівництвом буде працювати цей оперативний штаб. В цьому оперативному штабі будуть працювати юристи обласного управління юстиції, представники поліції, прокуратури, представники селян, фермерів. І жодні ситуації, які де хтось буде намагатися в когось вкрасти врожай, земельну ділянку, не будуть поза увагою. Буде швидке реагування, виїзд на місце, фіксація злочину, притягнення осіб до відповідальності і поновлення прав людини. Крім того, ми домовилися, що ми будемо робити оперативні мобільні групи і їздити по селам, вчити наших громадян, як правильно оформляти договори. До речі, в селах це, да, це велика проблема. От як люди, вони зможуть звернутися безпосередньо якось до вас, ну, не особисто, я маю на увазі, да, до установи, чи до цієї комісії, тому що дійсно в селах досить часто буває так, що люди викликають поліцію або навіть прокуратуру, але не отримують того результату, на який вони очікують. До того ж, дійсно є і такі моменти, коли от вони кличуть журналістів, і коли ми приїжджаємо і починаємо з цим розбиратися, то досить часто виявляється, що дійсно люди самі якось неправильно оформили документи, і тепер їм дуже важко. Їх дійсно обманюють, їх обдурюють, але боротися з цим важко, бо вони дещо і самі винні в тому, що тому, там не так все зроблено. Тому, якщо не працює, я маю на увазі, в тому там регіоні, в тому селі чи десь, поліція або прокуратура не реагує. Вони можуть бути в якихось стосунках з цим власником, з цим захопником, рейдером. Да? Це поки що відбувається. Як вони можуть звернутися кудись вище і ось покликати оцю комісію чи якусь установу? По-перше, ми сформуємо телефон гарячої лінії цього оперативного штабу. І я думаю, що ми попросимо, в тому числі і вас, щоб ви розмістили його реквізити в себе на телеканалі вже буквально з понеділка, після того, як ми з губернатором проведемо установчу нараду із силовиками. Крім того, можна звернутися на гарячу лінію нашої системи безоплатної правової допомоги на контактний телефон 0800 213-103, де можна отримати правову консультацію. І у тих людей, у кого є питання щодо проблем з землею, з рейдерством в Миколаївській області, просто залишіть повідомлення нашим операторам, нашим юристам, які вам нададуть консультацію, що треба зробити, куди звернутися в найближчий центр в Миколаївській області. І ми так само будемо фіксувати ваші дані для того, щоб з вами вже оперативний штаб міг тут на місці зв'язатися. Поки що це такі 0800 213-103. Це багатоканальний телефон нашого контакт-центру системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України. Він є багатофункціональним, він надає консультації з
усіх питань, широкого спектру питань, але зараз, якщо мова йде, наприклад, про тих жителів сіл, у яких виникли питання земельного характеру, ви теж можете сюди зателефонувати і просто після отримання консультації дати повідомлення, що це стосується Миколаївщини, стосується земельних питань, щоб ми могли відслідкувати з вами зворотній зв'язок. Тому з наступного тижня запрацює операційний штаб, плюс ми будемо виїжджати спільно з нашими юристами в населені пункти і проводять відповідні прийоми громадян. Крім того, працюють 19 бюро правової допомоги Міністерства юстиції по всій області. Адресу найближчого бюро ви можете отримати від наших консультантів за цим телефоном, який я назвав, 0800 213 103. Ви можете дізнатися, де знаходиться найближче бюро правової допомоги від вас, від вашого населеного пункту, туди під'їхати, отримати консультацію від юриста безпосередньо вживу. Будемо так спільно об'єднуватися і боротися з такими негативними явищами, і вчитися, щоб знати свої права і захищати ці права. Це дійсно важливо. Скажіть, чи яка зараз ситуація щодо позовів України у міжнародних судах проти Росії? Ми судимося і воюємо з Російською Федерацією. Понад 10 справ в різних судових інстанціях. Це велика юридична війна. У нас є перші виграшні справи. Ми з цього приводу, звичайно, не піаримося і не рекламуємося, тому що я вважаю, що кінцевою перемогою буде тоді, коли ми виграємо практично у всіх справах великих і коли територія Криму анексованого і Донецької, Луганської області повернеться до України під наш суверенітет. Але тим не менше, ми маємо перші виграшні справи в Європейському суді по правам людини, де він чітко сказав, що відповідальність за порушення прав людини, права на майно, права на власність, права на життя на території Донбасу і Криму несе чітко Російська Федерація. І Україна за це не несе відповідальність. Це дає можливість нам в міждержавних справах по Донбасу, по Криму розраховувати серйозно на перемогу. І для людей, які є внутрішньо переміщеними, які втратили своє житло, втратили свої збереження, є шанси отримати компенсації з країни-агресора. Так само у нас є перемоги перші по лінії Міжнародного суду ООН, де було проміжне рішення по питанню кримських татар і української мови. Є позитивне рішення по арбітражу в Стокгольмі «Нафтогаз Газпром». Є позитивне рішення по стягненню з «Газпрому» 172 мільярдів гривень штрафу на користь України. І Міністерство юстиції вже 80 мільйонів стягнуло в бюджет. Тобто ми рухаємося поступово, системно, щодня до перемоги на юридичному фронті. Угу. Окрім цих штрафів, це така вагома, ощутима така ситуація. В принципі, оці рішення, які вони мають наслідок? Якось реагує Росія, наприклад? От ми доводимо, що вони анексували дійсно Крим, що вони готували це заздалегідь, що там порушуються права людини. Але досить часто ми чуємо, що Росія не реагує, бо вони не вважають це рішення. Ці рішення є проміжними. А вони мають наслідки і стягнення з Росії збитків, і зобов'язання їй поновити наші права і на територію, і на ті права, які були порушені проти українських громадян. Але я переконаний глибоко, що кінцевим рішенням буде рішення кримінального міжнародного суду проти вищого керівництва Російської Федерації. Оце буде кінцеве рішення, остаточне, яке врахує всі факти, встановлені масових злочинів, вбивств, викрадень, пограбувань, знищення майна, вбивств цивільних і військових українських громадян. І коли на лаві підсудних буде сидіти нинішнє вище керівництво Російської Федерації. Це буде ото кінцеве фінальне рішення, свій Нюрнберзький процес сучасності, де Україна і міжнародна спільнота буде судити цих військових злочинців. І цей час настане. У нас залишилась буквально остання хвилина, тому хотілося б вже підсумки вашої роботи, просто немає часу підбивати. На найближчий час, от якісь основні вагомі нововведення, які очікує Україна в правовому полі, в зміні свого правового, ну, такого відчуття кожної людини? Саме основне, це я звертаюся до українців, довіряйте тільки тому, що зроблено. Не вірте популістам і планам і проектам. А що стосується юстиції, наше завдання – це закріпити ті факти і ті речі, які ми зробили, щоб були людські сервіси в сфері реєстрації народження, в сфері реєстрації одруження, бізнесу, нерухомості,
Мін'юст не займається видачею паспортів, ми не займаємося прописками, це ті міфи, які є. Але ті органи, які цими речами займаються, повинні так само підтягуватися до стандарту, який ми поставили перед собою. Друге, саме важливе для нас, це вчити українців захищати свої права і знати свої права. Тому з осені ми запускаємо великий національний проект «Я маю право», де спільно з вами, з кожним з вас, з різними категоріями українців, будемо вивчати свої права і прививати собі культуру захищати своє право. Не допускати, щоб чиновник порушував ваше право, а ви на це не реагуєте. Не допускати, щоб суддя потурав вашими правами, а ви на це не реагуєте. Не допускати, щоб поліцейський чи прокурор, чи інший державний службовець якимось чином порушував ваші права, а ви будете мовчати. Не мовчати, вчитися і захищати свої права. Тобто це той великий блок питань, який ми собі поставили як працівники юстиції, тому що ми вважаємо, що сильна захищена країна можлива тільки тоді, коли є захищені українські громадяни. А ми, як юстиція, відкриті до людей. Тому всім бажаю успіхів і не опускати руки. Вірити в те, що ми переможемо. Ми точно переможемо. Дякую. Вчимось не тільки сподіватися на реформу, але й бути гідними і знати свої права. Звичайно. А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був міністр юстиції України Павло Петренко. Це була «Гаряча лінія». До побачення.